благодарности нашему президенту за позицию, за то, что он сделал, и за помощь, которую оказал Александр Григорьевич Лукашенко. Коллеги, поаплодируем. Засідання Держдуми Росії 27 червня розпочали із аплодисментів Володимиру Путіну та Олександру Лукашенку. Так дякують за те, що нібито вирішили військовий конфлікт із ПВК Вагнера. А це вже силовикам дякує сам Путін. Він зустрівся із підрозділами Міноборони Росії, ФСБ, Росгвардії, МВС та ВСО. Солдати і офіцери – настоящі защитники Отечества, які в трудний для страны час вместе с боевыми товарищами встали на пути смуты, результатом которой неизбежно был бы хаос. Вы защитили конституционный строй, жизнь, безопасность и свободу наших граждан. Уберегли нашу Родину от потрясений. Фактически, остановили гражданскую войну. На цій же зустрічі був присутній міністр оборони Росії Сергій Шойгу. Пізніше Путін розкриває нові деталі співпраці з ПВК «Вагнер». За його словами, впродовж цього року вони були бюджетниками. Содержання всієї групи «Вагнер» повністю забезпечилось государством. Із Міністерства оборони, із государственного бюджету ми повністю фінансували цю групу. От тільки с мая 22 года по май 23 на денежное содержание и стимулирующие выплаты государство заплатило компании «Вагнер» 86 миллиардов 262 миллиона рублей. При всем том, что само содержание «Вагнера» было на плечах государства, за год собственник компании «Конкорд» через «Военторг» получил, заработал от государства, поставляя продукты питания и оказывая услуги по питанию в армии, заработал 80 миллиардов рублей. А тим часом у Мінську Олександр Лукашенко розповідає своїм силовикам, що в день заколоту Путін був готовий на крайнощі, в тому числі щодо головного заколотника. Я також зрозумів, прийнято жорстоке рішення, воно і прозвучало під текстом виступлення Путіна – мочить. Я предложил Путину не торопиться. Давай, говорю, поговорим с Пригожиным, с командирами его. На что он мне сказал: слушай, Саша, бесполезно. Он даже трубку не берет, ни с кем разговаривать не хочет. Я спрашиваю, где он? В Ростове. Я говорю, хорошо. Худой мир лучше любой войны. Не торопись. Я попробую с ним связаться. Також Лукашенко розповів, що розпорядився привести білоруську армію у повну бойову готовність. Ми союзники. Остатися в стороні не можемо. Якщо рухне Росія, під обломками будемо всі ми. Якщо хтось цього не розуміє, задумайтесь над цим. Покопайтесь в історії. Це центр нашої цивілізації. Лукашенко заявляє, що засновник ПВК «Вагнер» Пригожин вже приїхав в Білорусь. Літак, який пов'язують із Пригожиним, приземлився під Мінськом. Сам він поки не повідомляв, де перебуває. Лукашенко ж підтверджує, що йому надані гарантії безпеки, пише Белта. Також Лукашенко заявив, що чекає, що командири вагнерівців поділяться досвідом зі Збройними силами Білорусі. Ольга Армянишина, Радіо Свобода.